Автомобіль рухався проспектом Центральним з боку вулиці Пушкінської в напрямку центрального стадіону. В районі перетину з вулицею Шосейною водій не впорався із керуванням, автомобіль занесло, він виїхав з проїжджої частини та врізався в дерево. Після зіткнення автомобіль пролетів ще близько 50 метрів. Від удару водія викинуло з салону авто. Тіло загиблого пасажира діставали рятувальники. Було залучено всього 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. За допомогою аварійно-рятувального обладнання було деблоковано загиблого з даного автомобіля. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули водій та пасажир, що їхав на передньому сидінні. За кермом був не військовий, були двоє пасажирів. Військовий – це чоловік і жінка. Зараз поліція призначила відповідні експертизи, згідно з висновками яких нам буде потім відомо, чи перебував водій у стані алкогольного сп'яніння. Пасажирку, яка їхала на задньому сидінні, 32-річну жінку військовослужбовця, карета швидкої доставила до лікарні швидкої медичної допомоги. Вона, мабуть, народилася під щасливу зірку. При дообстеженні у вигляді рентгенологічного дослідження декількох ділянок тіла, черепу, легень, ультразвукового дослідження органів черевної порожнини, було виявлено, що у постраждалої тільки поверхні пошкодження та забой грудної клітини. Постраждалою було запропоновано залишитися у лікарні для динамічного контролю та лікування, але вона відмовилась. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. За вказаним фактом проводиться розслідування, призначено проведення відповідних експертиз. В ході розслідування будуть встановлені усі обставини автоаварії, а також її причини. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.